Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» інтерв'ю. І сьогодні, як завжди, у четвер, з нами прекрасна Агія Загребельська, голова Ліги Антитрасту, головний контент-менеджер західного медіа і політичного простору. От, привіт, пані Агія. Привіт, класна сорочка, я також таку хочу. Прям захотіло сказати, тобі так не буде, я жартую. Ну, я можу, звісно, тобі цю подарувати, але вона такого розміру, що ти її можеш двічі вдягнути, розумієш, боюсь, що. Я після ефіру у тебе з'ясую, де можна купити. Домовилась, окей. А ми сьогодні, як ви пам'ятаєте, вчора попереджав на стрімі, вирішили трошечки відійти від нашої такої суворої ієрархії, що в четвер ми говоримо про якусь конкретну країну, про яку ми говоримо. Але зараз є більш нагальна дійсна тема. Пані, я абсолютно права, що сама це запропонувала. Це, звичайно, історія з Північними потоками, тим більше вона ще отримала продовження, тому що сьогодні зранку, окрім всіх цих вибухів, окрім цих от всіх речей, тобто трьох місць, де були прориви в цих двох Північних потоках, шведи ще й знайшли четверте. От, ну, тобто, це вже точно не випадковість, це точно не аварія і так далі, і тому подібне. Власне, Русня вже запросила засідання Радбез ООН, НАТО зробило чітку заяву, де, здається, прямим текстом, по суті, вже оголосило, що це Росія. Коротше, розкажи, будь ласка, що відбувається, розкажи, будь ласка, про цей твіт Радослава Сікорського, який вже китайська і російська пропаганда тягають і розказують, що це проклятий Америкоси, все подорвали. В общем, поясни, будь ласка, людям, що реально відбулося і що про це пишуть преса, говорять політики. І от це все. Тобі слово. Тоді давай спочатку, тому що насправді початок цієї історії був в червні, коли, за даними американських ЗМІ і німецьких ЗМІ, в тому числі ЦРУ, повідомило Німеччину і ще кілька європейських країн, що готується, можливо, напад або там окремі дії, які мають намір пошкодити енергетичну інфраструктуру, і, можливо, це буде стосуватися трубопроводу «Північний потік». Тобто в червні ще ЦРУ це передбачало. Можливо, вони не знали там якісь точно, як це буде виглядати, як це буде здійснюватися, але таке попередження було. Потім вже ми дізналися всі, звичайно, про це у вівторок вперше, і ми бачили перші дні, вчора і позавчора, достатньо такі дуже стримані коментарі і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів. Чому? Тому що, з одного боку, вони розуміли, що якщо вони почнуть зараз без проведення розслідування чітко визначати винних і вказувати пальцем, то в подальшому, звичайно, коли буде засідання ООН, коли будуть в подальшому всі ці розслідування і розборки з цього приводу, то перше, що буде використовувати Росія, вона буде говорити, вони ще нічого не розслідували, а вже вказували на нас пальцем. Ми це чули багато разів від Лаврова так само. А тому, відповідно, вони були стриманими. Плюс до всього, звичайно, їм потрібно було все це уважно вивчити, зі всім цим розібратися, а це зробити дуже складно, тому що насправді оцей потік, я думаю, що багато хто бачив це відео, як цей газ, яким потоком величезним іде, і цей потік, він просто не дозволяє туди підійти ні кораблями, ні літаками, ні ще чимось для того, щоб зрозуміти, яке там взагалі ураження, як воно виглядає. Датчани одразу сказали, що вони відправлять туди підводного робота. Вони пробували це зробити, але ось вже вчора була їх заява, що вони це зможуть зробити не раніше, ніж через тиждень. Тому що підійти робот туди підводний також не може. Людей зрозуміло, вони туди не відправляють. Коротше, поки весь газ вийде, я так розумію, по суті, да? Нічого не зробиш. Так, да? Так. Але газ виходить настільки величезним потоком, настільки швидко, що вони кажуть, що дійсно, ураження дуже-дуже значні. І, для прикладу, якщо Швеція ще поки говорять, ми типу не знаємо точно, чи можна буде ремонтувати чи ні, в той час німецькі спецслужби, вони вже сказали, що по тим характерам, ну, які ми можемо передбачити, судячи по потоку газу, як він іде, з якою силою і в яких обсягах, ураження такі, що на заміну цьому газу, який виходить, одразу туди заходить солена вода морська. Відповідно, це корозія, і вони на сьогодні їх оцінки, що його неможливо буде відремонтувати. Тобто, скоріш за все, це буде якась груда металобрухту, яка буде лежати на дні моря. Можливо, звичайно, якісь засоби вони знайдуть, що з ним робити. Так, кажи. Я вибачу, просто сьогодні от Чолана Зеркаль сказала дуже цікаво, що якщо я не помиляюсь, так це абсолютно такі попередні суми, що якщо його лагодити, там сума буде, що там від півмільйона, здається, 500, здається, мільйонів, що це 600 мільйонів.
мільйонів євро. Таке гігантські суми, просто гігантські насправді. Звичайно, плюс до всього, ти розумієш, Богдане, що зараз його полагодити, для того, щоб зараз його полагодити, потрібно взаємодіяти з Росією. А Росія вже заявила, що нам санкції заважають його ремонтувати. Ну і все, да? Тобто це в будь-якому випадку, знаєш, ну, не вирішувана ситуація. І німці насправді з ним попрощалися. Тобто вони достатньо легко кажуть про те, що ми вже не можемо його відремонтувати. Так, я думаю, що, скоріш за все, німецька влада, вони спеціально одразу запустили ці меседжі, тому що меседжі пішли від їх спецслужб, причому пішли до відомої новинної агенції Німеччини. Тобто це означає, що це такий контрольований, знаєш, був витік інформації, щоб вже всі заспокоїлися і не думали про цей північний потік. Тобто це про ремонт, да? Тобто, скоріш за все, все, ми про нього забуваємо. Тепер щодо того, як вони ще зараз проводять це розслідування, щоб з'ясувати хто, щоб набрати доказів для того, щоб вони могли вже більш там детально говорити. А зараз вони, крім цього, порівнюють фото, відео, знімки, які вони можуть зібрати навколо цієї території за кілька місяців до цього. І плюс, крім цього, вони також порівнюють звуки, тобто вони слухають, які звуки відбувалися, порівнюють їх зі звуками різних вибухів, різної зброї, для того, щоб спробувати по таким непрямим якимось там ознакам, да, встановити, хто це зробив. При цьому ми не чуємо, звичайно, від них, що це Росія, але ми чуємо від них вже сьогодні, що це саботаж, диверсія. Тобто, якщо позавчора це були ще такі достатньо розлогі коментарі, то сьогодні ми вже чуємо достатньо чіткі такі висновки: диверсія, саботаж. Плюс до всього ми чуємо вже витоки розвідданих додаткові. Для прикладу, сьогодні CNN вже повідомило про те, що виявили російські військові кораблі і підводні човни біля цих місць спецслужби, які проводять розслідування. Відповідно, це вже ще один натяк на Росію. В цей же час, звичайно, Росія працює активно над тим, щоб відвернути від себе увагу. І перший твіт був Сікорського. Він одразу його опублікував буквально там там через кілька хвилин після того, як з'явилася ця інформація. Я, звичайно, думаю, що це просто був невдалий жарт. Тому що... Це не те, що жарт, там же ж був, ти ж сама пам'ятаєш, пояснювала, там же ж було два твіти, по суті. Так, там тобто було цей два, твіт продовжував смисл першого, де він дякував в Америці за те, що та їм допомогла, в принципі, що тепер вся ця 202 ж їх не стосується, от чому фішка. А люди вирвали один тільки другий твіт, невдалий, дійсно дуже невдалий. Дійсно так. Дуже дивно, чому польський такий, в принципі, ну, розумний дипломат, ну, так невдало. Ні, я розумію їх радість в тому смислі, в хорошому смислі. Всі нормальні люди мають радіти, що нарешті ця газова удавка злітає. Але ж не так, я думаю. Так, це була помилка комунікаційна. Ти знаєш, я думаю, що оцей невдалий жарт вдався через те, що ти абсолютно правий. Була радість з одного боку, а з іншого боку дуже швидка комунікація. Тобто не було часу, да, у посадовця, у дипломата, у нього подумати, просто не було часу. Там одразу ця комунікація пішла, і вона, звичайно, була недолуга. Хоча смішна, ну, дійсно, це було смішно. Ну так, да, тільки російська пропаганда і російська тепер це використали на повну міць. Першим ділом Толік Шарік, там все от це гівно собаче почало це розганяти. Вот! Це все піндоси подорвали! А зараз Росія вже буде кричати, що це, що там МЗС російське кричить, ублюдок Лавров, що значить... Это все в зоне абсолютной ответственности Америки. Значит, это американцы взорвали все. Это они виноваты. Вот. И вот этот ваш поляк тоже все подтвердил. Вот, смотрите. Чекаємо, коли знайдуть візитку Яроша і бойового пінгвіна. Китайські ЗМІ також це дуже швидко підхопили. Причому у китайських ЗМІ взагалі цікава теорія, як вони її будують. Вони, звичайно, також звинувачують Сполучені Штати, згадують твіт Сікорського як підтвердження. І на додаток вони пишуть про те, що от ви пам'ятаєте інцидент в Бучі. А Китай, я нагадаю, Китай називає трагедію в Бучі, різаніну в Бучі, інсценуванням. Тобто для нього це інсценування, що цього не було. Тобто пам'ятаєте інцидент в Бучі? Для чого він був зроблений? Для того, щоб зірвати мирні переговори. І от зараз для того, щоб зірвати мирні переговори, Сполучені Штати уразили Північний потік і Північний потік-2. Тобто це, щоб було зрозуміло, яка позиція Китаю. Тому що в нас прийнято радіти, тому як Китай
реагує на ШОС, але насправді сильно так прям позиція Китаю після ШОС не змінилася. А тепер питання, ну, тобто ми розуміємо, що це скоріш за все Росія, ми чекаємо, звичайно, офіційних підтверджень, але от чим далі, тим більше ми вже чуємо натяків, що це Росія саме. А тепер чому взагалі Росія це зробила, для чого їй це потрібно? Як пояснюють, для прикладу, європейські окремі політики і експерти, вони говорять, що подібного роду атаку могла зробити тільки той суб'єкт, який з одного боку має можливості, а з іншого боку має мотивацію. Можливості, зрозуміло, це дуже складна операція, тобто її не може зробити якийсь там партизанський загін, який прибіг туди, да, приплив, там, підірвав і побіг. Тобто точно для, вони вже прийшли до висновку, що для подібного роду операції потрібне залучення значних сил, які можуть залучити тільки урядовий суб'єкт. І урядовий суб'єкт. Пловців треба там так далі. Тобто, так, морська країна. Це ж не труба на відстані там 3-4 метрів, це 70 метрів на дні. Ну, тобто, камон, туди ще доплити треба вміти. Я вже мовчу про вибухівку, відповідно, напевно. Так, а тепер мотивація. Для чого це Росії? Тому що, знову ж таки, в нашому інформпросторі прийнято говорити про те, що Росії це невигідно, Росія хоче з Європою продовжувати торгувати газом і так це далі. А хто так і каже? Хто так слухай, стільки експертів останні дні про це написали, що я вже втомилася сваритися. Я вже 2 дні сварюся всюди по соцмережам. Причому, знаєш, різні люди. Тобто, починаючи від просто лідерів думок, знаєш, таких звичайних, які пишуть на різні теми, від ковіду, закінчуючи ядерною війною. Закінчуючи, дійсно такими технократами, певними експертами, які намагаються аналізувати дії Росії під кутом економіки. Тобто вони рахують, це ж економічно їй невигідно, тому вона цього не має зробити. Насправді мотивація Росії в цій ситуації, вона дуже проста. Ми просто на певному етапі, Богдане, український інформпростір, ми пропустили момент, коли Європа змирилася з тим, що до кінця року поставки російського газу в Європейський Союз будуть рівнятися нулю. Так, ми це пропустили. А Україна? Україна досі цього не усвідомила, як мені здається. Ні, я маю на увазі, а через Україну, тому що по факту не буде. Значить, Росія скоро відімкне, ти думаєш, і українським, і турецьким. Я майже впевнена в цьому. Ні, турецький потік буде йти. Тут питання, знаєш, інтрига залишилася, чи збільшить вона поставки турецьким потоком, чи не збільшить. Для Угорщини. Але... Ага. Так, ну це ж ти ж розумієш. Але через Україну вже багато європейських аналітиків пишуть, що до кінця року по українському газогону також будуть поставки рівнятися нулю. Тобто ми, до речі, маємо це усвідомити, тому що коли я про це говорю в експертних колах, на мене всі дивляться, кажуть, та Росії це невигідно, вона ж там 50 мільярдів з цього отримує, або ще щось. Ну, тобто, Європа вже з цим змирилася, тобто вона чітко знає, що буде нуль в кінці року. Більш того, Європа дивиться, що це буде не тільки до кінця року, да, така ситуація, а ця ситуація буде якийсь тривалий час попереду, тобто місяці, можливо, роки. Тобто короткострокова і середньострокова перспектива для Європи, вона не бачить Росію як постачальника газу, тому що вона переконана, що Росія його не буде постачати. І якщо ми говоримо про цей опалювально-зимовий період, то європейці кажуть, от, для прикладу, нещодавно виступав керівник енергетичного органу Німеччини, він сказав про те, що у нас 2 будуть складні зими. Тобто ця складна зима і наступна. І невідомо, яка з них буде складніша. Тому що всі 2 нам доведеться, скоріш за все, пережити без російського газу. Тобто вони з цим вже змирилися. А в довгостроковій перспективі їм Росія взагалі вже не потрібна, тому що вони сьогодні поукладали контракти на 25 років, на 30 років з абсолютно іншими постачальниками і будують інфраструктуру. Тобто на довгострокову перспективу Європа вже вкладає гроші в інфраструктуру і уклала контракти, за якими вона себе повністю без Росії забезпечить газом. Тобто, якщо вона не буде вибирати потім по тим контрактам той газ, який вона законтрактувала, вона ще може отримати санкції. І якщо ми цього не помітили, то Росія це помітила. І Росія зіткнулася з такою ситуацією, коли у неї головний, яка у неї була дубінка для шантажу – газ. Коли вона починає шантажувати в чергове газом, а на неї всі дивляться, кажуть, ну нам пофіг, без вас. Без вас, да, ми вже це рішення прийняли. До речі, вибач, хотів тебе спитати, знову ж таки, звернув Лана Зеркаль, цікаво сказала одну штуку, що яка може бути ще мотивація у Росії підірвати ці трубопроводи, окрім того, про що це стратегічно, а є ще тактичний момент. Правда в тому, що у Росії все одно досі є діючі контракти, які вона зриває.
І відповідно їм дешевше, грубо кажучи, підірвати ці газопроводи і потім казати, ну ми будемо що там ремонтувати, ну нічого насправді ремонтувати вони не будуть, ніж платити неустойку по всіх цих величезних контрактах, по яких вони ні хрена не поставляють. От такий ще може бути аргумент, я тобі скажу, для чого їм це треба. Дивись, вони можуть суміжно отримати ще різні профіти у вигляді того, що ти кажеш, у вигляді підвищення. Це не я, це Лана Зеркаль. Це така. Я читала таку думку, да, тобто вона більш поширена, звичайно, в Україні. Тобто, за західні аналітики я не зустрічала такого обґрунтування. Да, це більше там в Україні, тому що воно безпосередньо нас стосується, тому ми це помічаємо дуже сильно. Друге ще це ж підняло ціну на газ, тому що ціна на газ 4 дні поспіль падала, да? Тобто воно певним чином підняло ціни на газ, Росія на цьому заробить. Вона зараз ще перекриє через Україну потік, ціна на газ ще більше підвищиться. Плюс до всього, вона може це використати додатково для внутрішньої пропаганди, тому що вже Пісков заявив, що вони вважають це терактом, який здійснений за спонсорство держави. Тобто, грубо кажучи, вони звинувачують якусь країну, це ж США, зрозуміло буде, завтра ми це почуємо, і вони будуть називати її державою спонсором тероризму. Чисто покрім Кремлівський, як завжди. І що це їм дає? Тобто, з одного боку, вони розмивають всю цю історію з тероризмом, про який ми кричимо багато-багато, да? Вони створюють ще одну країну, начебто спонсора тероризму в своїй уяві. А з іншого боку, вони для внутрішньої аудиторії підсилюють оцей образ врага, да? Що в країні огромне, треба вставати і об'єднуватися. Сплотіться навколо вождя. Так, але це вже, знаєш, такі, це вже додаткові опції. Але основна мета – це саме історія з шантажем. І коли Росія зіткнулася з тим, що газом вона шантажувати не може, що почало відбуватися? Ми з тобою вже, пам'ятаєш, говорили про це. Спочатку вони намагалися кинути на стіл продовольчу карту. Тобто вони знов намагалися дістати цю зернову угоду, але вони почули від Близького Сходу, Азії і Африки, від своїх партнерів, що цього робити не треба, тому що і так все дуже нестабільно. Уявляю, що йому сказав Іран, у якого там протести, і зараз йому ще підвищення цін на продовольство тільки не вистачало Хаменеї. Потім він намагався зробити ядерний шантаж, да? Ми чули, ми всі тут збиралися вже на Щікавіцу. І в підсумку, знову ж таки, весь світ Росії сказав, не треба, їй довелося на певний час цю карту також відкласти. Я думаю, що цей ядерний шантаж буде ще довго грати, але поки що вона зрозуміла, що це відклала після спілкування з Сполученими Штатами, наскільки я розумію, після того, як вони передали це попередження, да, і змінилась різко комунікація. І що з'явилося? І з'явився новий вид шантажу, це я його називаю екологічний та інфраструктурний одночасно. З одного боку, інфраструктурний найпростіше пояснити, фактично, Європа прочитала повідомлення Росії так, що Росія сказала, що ми можемо уразити будь-який ваш трубопровід, в тому числі той новий, який відкритий з Норвегії в цей же день. Причому зверни увагу, що ось всі ці три точки, четверту я ще не дивилася, але три точки витоку, вони знаходяться прямо поряд з цим балтійським трубопроводом, новим відкритим. Тобто вони уразили в цей день і прямо поряд з цим трубопроводом. Тобто це було послання, що ми можемо уразити будь-який ваш трубопровід, цей або з Алжиру, або ми можемо взяти і уразити ваш танкер з СПГ. Або ми можемо вдарити по вашій вітровій станції. Да, оцей такий, не хочете, щоб ми вдаряли? Ну тоді давайте сідати за стіл переговорів, давайте капітулювати. З іншого боку, екологічний. А екологічний – це взагалі дуже цікава історія. Тобто це така, це називають сірою зоною екологи. Чому? Тому що зазвичай дуже важко вловити за руку тих, хто порушує екологію, екологічні норми. І ось, для прикладу, з Калінінграду Росія постійно займається таким дрібним шкідництвом. Вони звідти випускають ці стічні води і всякий бруд в море для того, щоб от просто забруднювати це море. Паралельно ми ж знаємо, що Китай страждає тим, що він заїжджає в чуже, запливає в чужі води, заходить, виставляє великі сітки, виловлює звідти всю рибу, там, де звичайні рибалки живуть і займаються промислом. І ось те, що зараз зробила Росія –
оцей виток газу, це насправді дуже шкідливо для екології. Це не те, звичайно, це не розлив нафти, це простіше. Але ми маємо розуміти, що це метан. Метан називають СО2 на стероїдах. А він шкідливіше за СО2 в 29 разів, як кажуть екологи. І найгірше, на що він впливає, от найгірший вплив саме цього метану, це на глобальне потепління. Тобто це саме та штука, яка впливає на підвищення оцього рівня глобального потепління і на всі ці екологічні наслідки. Відповідно, воно здавалось би з одного боку, да, ну, екологія, воно ж не одразу відчутна, але насправді це такий дуже-дуже неприємний ще й екологічний удар, екологічний шантаж. І відповідно, Росія також тим самим, як це читає Європейський Союз, дала їм послання, що ми можемо зараз ще ось так в різних місцях шкодити вашій екології. І тепер давайте сідати домовлятися. Як відреагував на це ЄС, як відреагувала на це НАТО? Мені дуже подобається те, що сьогодні виступив представник Європейського Союзу на брифінгу і сказав, що вони вважають це кардинальною зміною війни, переломом у війні. Тобто вони це не сприйняли як, не налякалися, не сприйняли як, ну щось там відбулося, давайте якось відкладемо. І потім вони саме сказали, що це кардинально змінює війну. Вони порівняли це з анексією українських територій, з референдумом і анексією, і з мобілізацією. Вони сказали, що це впливає на війну так само, як анексія і мобілізація. Тобто це означає, що вони це сприйняли як цілком серйозний виклик на свою адресу. І, відповідно, сьогодні територіальні кордони війни, ну, ми можемо вже сміливо про це говорити, вони змінилися. Ти мені поясни, от що, тобто, які будуть наслідки. Тобто, ну, понятно, що я всі вже Європа не розраховує на, скажімо, російський газ, це очевидно. Просто, ну, там, я розумію, що норвежці вже відправили бойові кораблі там свої, там, і ті, це очевидно. Тобто, по факту, що виходить, що НАТО зараз почне посилювати, скажімо, якусь військову присутність в Балтійському морі, чи що. Тобто, мені просто цікаво, як це може вплинути, давай так чесно скажемо, впливу на нас. Ні, ми, звісно, кандидат члени ЄС, і все, нас теж все вже тепер стосується, і все це дуже хорошо. Ну, війна поки що на нашій території, не на території всіх інших. Тому, що вони будуть робити, і що це дасть нам, Україні, от з хорошої точки зору, давай спробуємо подумати. У них є два завдання, що вони мають зробити. З одного боку, вони мають максимально посилити захист і оборону всіх своїх важливих об'єктів, які можуть бути уражені. І це, з одного боку, це обладнання, це жива сила, це розвіддані та інше. Тобто посилена увага до Росії буде ще більш посилена, ніж була. І друге, це, звичайно, вони мають відреагувати на це. Ну, я застосую слово покарання, але я не думаю, що це буде саме в такому класичному вигляді, знаєш, покарання, хоча може і так. Вони повинні застосувати покарання, тобто має бути така реакція, яка стримає Росію від того, щоб зробити подібне в майбутньому. Що це буде, Богдане, мені важко, знаєш, сказати. Я боюсь зараз, я можу пожартувати, звичайно, там про Аліну Кабаєву або ще про щось, знаєш, але потім це буде використано російською пропагандою, знаєш. Та насрать на Аліну Кабаєву. Мене хвилює, щоб вони нарешті вдарили по найважливішому, по нафті. Тобто, що вони нарешті ввели те, що вже про що Урсула фон дер Ляєн сказала, тобто нібито це ж пропонується в цьому восьмому пакеті, хоча би встановити ці довбані стелю, господи, цін на російську нафту. Я вже мовчу про все решта. Якщо тільки Європа перестане купувати російську нафту, Росії гайки, тому що ніхто більше в неї нічого купувати не буде. Оце головне завдання, розумієш? А ми знаємо, що там знову вилізе ублюдочний Орбан зі своїми ублюдочними цими і знову буде заважати. От чому фішка. Мені просто цікаво, чи Орбану дали гарантії, типу, що дядя, ми зараз зарвемо газопроводи, а тебе все одно будемо поставляти, тому ти там далі бурагусь. Мені от просто це цікаво, розумієш? Ти знаєш, я, по-перше, мала на увазі Аліну Кабаєву на санкції, а по-друге, з приводу нафти, у мене навіть немає сумнівів в тому, що це буде прийнято. А, тобто, да, а Кіпр, а Греція, опять же, ублюдочний Орбан. І вже і Кіпр, Греція вже, я так розумію, підтвердили, що не менш політико Юєра пише, що з Кіпром, з Грецією питання вирішено, а ублюдочний Орбан сьогодні також підписав цю спільну заяву. Серйозно? НАТО. Та ти це була спільна заява країн-членів НАТО. Не було жодних ремарок про те, що якась країна її не підтримує. І НАТО, якщо б якась країна не підтримала, НАТО дало
дало б цю заяву від генсекретаря, від Єнса Столтенберга. Тобто була така можливість. Ну, але так, вони це дали як спільну заяву НАТО. Можливо, щось Орбан не буде там кабінетися, да? Але це буде виключно в розрізі торгів. Тобто, що він там собі буде виторгувати за те, що він підтримує цю максимальну ціну на нафту. Тим більше, наскільки я розумію, що максимальну ціну цього обмеження ціни підтримали майже всі країни, які були важливими, ну, крім Китаю, звичайно. З Індії ми чуємо позитивні сигнали, з Індонезією ми чуємо позитивні сигнали. Тобто в цій ситуації у Росії просто не буде іншого виходу, окрім як продавати нафту по цій ціні. Тому що в Китаї вона продасть дуже мало нафти. Тобто Китай стільки нафти у неї не купить. Тому дивись, вони не вводять же максимальне обмеження ціни на газ. Хоча 15 країн звернулися до ЄС, щоб були обмеження цін, але вони не вводять. Ну, тому що вони розуміють, що Росія, по-перше, і так його припинить постачати. Так, власне. Так, да. А якщо вони зараз це введуть, то вони ще дадуть Росії привід, щоб вона пояснила, чому вона припинила постачати, тому що ввели обмеження цін. То по нафті, для прикладу, у них є впевненість, я так розумію, що Росія буде продовжувати постачати. Плюс до всього, ми бачимо такі, знаєш, піднесення NBC Мохаммеда ібн Салмана. Я думаю, що ми колись тобою програму йому, передачу йому присвятимо якісь відео. Да. Він дуже сильно повернувся в західний інформпростір, і при цьому у нього достатньо конструктивні стосунки з Путіним, тому що у Путіна немає інших варіантів, окрім як вести з ним конструктивні стосунки. Якраз так, ці відносини – це відносини сили, абсолютно. І враховуючи те, що ми не чуємо з боку Саудівської Аравії якихось негативних коментарів, якихось рішень ОПЕК незрозумілих, всього іншого, а ось вже буде прийматися обмеження цін на нафту. Саудівська Аравія мовчить, ОПЕК мовчить. Про що це говорить? Це говорить про те, що з ними також це питання врегульовано. Тобто, тому мені все-таки здається, що у Путіна не буде варіантів, він буде постачати нафту, і відповідно Орбан також от в цій ситуації йому це буде навіть вигідніше, він буде її просто дешевше отримувати. Ну, тобто, по факту, я просто, це виглядає, чесно кажучи, цей крок, який відбувся, я розумію, що це намагання погрозити європейцям, що, мовляв, ата-та, зараз ми вас подорвемо, а ще в Ірландії у нас там плавали, біля Ірландії наші кораблі, а там же атлантичні кабелі, інтернет лежать, і от ми вас там, значить, от. Ну, по-перше, американців теж є подводні лодки, і британців, і не тільки у них. Але питання в іншому. Це виглядає як тупо просто якесь самоембарго, те, що робить зараз Рашка. Тому що, насправді, я не бачу ніякого взагалі, користі, позитиву від цього. Тобто, смисл, щоб що? Ядерка не дають пошантажувати. Завтра Путін вийде, розкаже, як що тепер огризки української території, які вони змогли вигризти, а включається став Росії. Що це змінить? Да ніхіра це не змінить, абсолютно. Війна буде продовжуватись. Чи що вони опять скажуть, а тепер ми по вас будемо бити ядерною бомбою? Я просто не розумію логіки. Чи це вже реально паніка, і вони діють по принципу, треба щось робити. Що-то треба робити. От прямо зараз. Я, чесно кажучи, не розумію смисл. Щоб що цей дебілізм треба було робити? Дивись, насправді це логіка в цьому дійсно є, от як би там не було. Перше, вони нічого не втрачають, тому що, знову ж таки, давай повернемось. Вони розуміють, що це вже не працююча історія на роки вперед, да, і, можливо, там на десятиріччя вперед, скоріш за все, враховуючи ті контракти, які вже укладені Європейським Союзом. І при цьому вони його зараз використали, як мені здається, з максимальною для себе ефективністю. Тобто вони налякали в будь-якому випадку, як би там не було, але ти ж розумієш, да? Тобто ніхто сьогодні не знає, куди ще може там вдарити Рашка. А плюс до всього, вони вплинули знову ж таки на ціни. Ми з тобою побачимо, як чим далі там ціни будуть йти вище, тому що це невизначеність, яку створила Росія. Плюс до всього, вони вплинули на витрати Європейського Союзу. Вони знову ж таки зараз будуть витрачати сили, ресурси, гроші, час на те, щоб укріпити оцю свою захист і безпеку. Плюс до всього, вони зараз це використають для пропаганди на засіданні Радбез ООН. Ти зверни увагу, українці деякі змогли собі допустити, що, можливо, це Сполучені Штати. А зараз оця красива історія про гегемонію США, про намагання зірвати переговори, вона буде використана в тому числі на міжнародній арені для лякалок.
і так далі. Тобто, ну чому ні? Мені здається, що от враховуючи те, що воно лежить на дні і нікому не потрібно, да, то з точки зору його там використання, ну от вони його так використали. Тому звичайно, якщо б говорили, ми з тобою говорили про нормальну країну, да, про звичайну там нормальну країну, то да, це б, мабуть, виглядало нелогічним. Але з точки зору того, що у Росії не залишилося більше інструментів, насправді яких вона може використовувати, то плюс до всього, знаєш, що ще важливо, вони постійно, знаєш, була така легенда, причому я не знаю, чи це легенда, чи це правда, що у Росії там дуже-дуже сильні підводні кораблі і дуже сильний флот. І ось цей флот, ці підводні кораблі, вони там про них багато згадуються, про них говорять депутати на засіданнях в Європейському Союзі, да, тобто там і французи, да, багато згадують про це, ну, перш за все, тому що морська держава. І на дні моря, от саме в цих місцях, пролягають оці дроти інтернет, важливі світового інтернету, які, якщо уразити, то там десь півпланети може майже гарантовано залишитися без інтернету, ну, і розумієш рівень хаосу, який буде, тому що все ж прив'язано до цього інтернету. І Старлінки Маск не зможе просто в такій кількості поставити об'єктивно, знову ж таки, і забезпечити це все. Росія іноді вдавалася в двосторонніх комунікаціях, як там пишуть деякі видання, або там в прозорих публічних, непрозорих публічних натяках говорити про те, що ми можемо уразити оці дроти для того, щоб зіпсувати вам всі життя, у нас є зброя, яка спроможна їх пробити. Тобто є ще, знаєш, деякі ще прочитали, що це може бути певним чином такий шантаж. Тобто всі насправді сьогодні опинилися, знаєш, в ситуації невизначеності, коли вони не знають, чого ще можна від Росії очікувати, але все ж таки це не настільки невизначеність і переляк для того, щоб піти і капітулювати. Тому, ну, ти знаєш, ти подивись просто, які ще у Росії інструменти? Що ще вона може зробити? Не знаю, от завтра заявити про те, що вони щось там кудись включають і так далі. Ну, власне. Ну, і що? От включили і далі. Ну, нічого. Ну, що то буде? Вирішили не гальмувати, так би мовити, і все. Ну, так, да, тільки залишилося діло за малим, так би мовити, перемогти у війні. А так-то, звісно, нічого, так. Да. Як вони потім будуть розказувати, чому їх ці землі не можуть вже входити в Росію? Ну, що-то придумають, я думаю, нічого. Сіменяним розкажуть. Вона розказала, що не треба врати. От вона по-іншому врати буде. Це така історія. Ну, я думаю, що ти ж розумієш, що в війні ми переможемо, наша перемога неминуча, це однозначно. Да, якраз проблеми – це якраз от те, що створює Росія паралельно з війною. Тобто в класичній війні, а ми її переможемо, і це нескладно, ми бачили якість цієї армії. Вона створює паралельні проблеми. Оці всі шантажі ядерні, от зараз екологічні, інфраструктурні, продовольчі, і подивимось, який ще вона шантаж наступний вигадає. Да, я теж. Ну, але все одно, я вважаю, що у нас попереду ще багато битв. Росія так просто не відступить. Ну, а це просто те, що ми щойно розібрали, це один з елементів. І дякую тобі дуже за те, що ти це розказала. А то дійсно, я, чесно кажучи, якось, може, я не так уважно в стрічку дивився, у мене просто не було окончених ідіотів, які на повному серйозі говорили, що це американці підірвали, щоб відірвати німців від росіян, да? Напевно, от така логіка, да? Абсолютно, да. Що німці хотіли, німці не можуть відмовитися від російського газу, і ось американці дали зрозуміти німцям, що час газової російської голки сплинув. Це знаєш, класична російська херня. Те, що ти зараз говориш, це класичний російський наратив про війну Німеччини, Америки. Це просто навіть уже на голову. Я прям потім після ефіру я прям поцікавлюсь, хто ж це таке писав. Мені просто цікаво подивитися і сказати, от це мудак, який начитався російської херні. Здравствуйте, от запам'ятайте це ім'я. Тут все, що хочу сказати, впевнений в цьому. Я тобі, знаєш, ще скажу, до речі, про німців дуже швидко. Вони настільки от останні там місяці круто злазять, да, з цієї газової голки, що також днями виступав їх там головний по енергетичним питанням і говорив про те, що у них вже бізнес на 20% скоротив споживання газу. Богдан, на 20% це за останні місяці, і виключно не через те, що вони там закрили якесь своє виробництво, це вони не враховували закриті виробництва через інфляцію. Це виключно тому, що вони перейшли з газу на альтернативні види пального. Я зрозумів. 20% на хвилину. Ну, я впевнений, це ж не перша така криза. Перша така криза в Європі була в 73-му році, коли після війни Судного дня
арабські країни просто взяли, різко припинили поставки нафти і газу, і це викликало набагато, на мені здається, більшу кризу насправді тоді. І нічого, Європа якось пережила, тоді з'явилися всі ці наші, які для нас вже стали нормальними історіями, там теплозберігаючі вікна і то, і то, і то. Так що Європа і зараз знову переможе, а от Росія займається самоембарго, і це дуже добре. Дякую тобі дуже, пані Агія, за те, що знайшла час і людям це пояснила, тому що дійсно нам ще дуже довго придеться виколупувати з мізків людей цей кал, який там, ну, в деяких він, в принципі, там з Радянського Союзу ще сидить. Ну, а деякі новонабуті сидіння в телеграм-каналах, ЖЖшечках, фейсбучиках, ютубчиках, русні, воно ні до чого доброго не доводить, що потім люди починають таку срань розповсюджувати. Дякую тобі дуже, це була Агія Загребельська. Голова Ліги Антитрасту, головний медійний, так би мовити, контент-менеджер західного медіа і політичного простору. Ну і невдовзі ще якісь цікаві теми розберемо, так що лишайтесь з нами, друзі.